Система скалета це 206 кісток. Можете в дужках написати, що у, наприклад, дитини новонародженої кількість їх відрізняється. Можете прописати, яка цифра. Осьовий скелет і додатковий скелет. Осьовий скелет відповідно складається з черепа з кістками, які асоційовані. Що значить кістки асоційовані? Сам череп відповідно складається. Так званих 22 кісток, є різні цифри, які називають, коли говорять про кістки черепа, але перш за все, запам'ятайте, кісток черепа, як тут написано, 22, це кісток відповідно лицевого черепа 14 і кісток мозкового черепа буде 8. В свою чергу є кістки, які асоційовані з черепом. Це слухові кісточки. Ви чітко розумієте, що слухові кісточки вони розташовані в остемпоралі. Це відповідно скронева кістка, в якій будуть розташовані справа та зліва по три слухових кісточки. І якщо говорять про те, що є кісток скелета, перепрошую, кісток черепа 23, то це ще враховує під'язикову кістку. Але найкращий варіант, щоб ви вже сьогодні запам'ятали, що слухові кісточки і під'язикова кістка це асоційовані, так би мовити, додаткові кістки, які включаються до класифікації до кісток черепа. Далі до осьового скелета відносяться, крім черепа з асоційованими до нього кістками, кістки грудної клітки. Тут все дуже просто: є одна груднина і 24 ребра, або 12 пар ребер, як кажуть, так, загалом це цифра 25. Ну і хребтовий стовп. Хребтовий стовп це 26 кісток. Ви можете зразу говорити, що як же так? Ми говорили про те, що, наприклад, крижова кістка складається із 5 хребтів, але у дорослої людини це єдина одна кістка ось сакром і один кубрик, який може складатися відповідно з декількох хребтів кубрикових відповідно. Ну і таким чином 7 шийних, 12 грудних, 5 поперекових, одна крижова кістка, один кубрик. Загалом це цифра 26. Знову ж таки, якщо взяти оцю цифру 206 і прибрати з неї нулик, тобто ми запам'ятаємо, що або говорити так, череп умовно це такої круглої форми, але 26 кісток хребтового стовпа, які будуть отримувати відповідно те, все, що фіксується до нього, в тому числі і череп, і в тому числі і ребра, груднина, ну і верхні та нижні кінцівки також будуть як до такої осі зафіксовані відповідно. Ось, тобто такі поняття, як 29 кісток черепа і асоційований кісток, 25 кісток грудної клітки і 26 кісток, відповідно, хребтового стовпа. Ось сьогоднішньої лекції повинні запам'ятати. Загалом це осьовий скелет, це 80 кісток. Таким чином, ви розумієте, осьовий скелет це той така основа, до якої потім приєднуються кістки додаткового скелета, апендикуляр скелетон, їх 126. Відповідно, є кістки грудного поясу, це ключиця і лопатка, відповідно, справа та зліва по дві, так? Кістки верхньої кінцівки, плечова кістка, відповідно, променева ліктьова кістка. Пам'ятаємо, променева кістка завжди знаходиться біля великого пальця, наприклад, кисті. Далі кісток за п'ястка 16 кісток, плесневих кісток, відповідно, 10, ну, мається на увазі справа та зліва, тобто по 5. 8, 5 і 14 це на одній кінцівці, відповідно. Ну, якщо на двох, то тут загальна така цифра показана, так? Ось. І кісток, ви бачите, верхньої кінцівки, тобто грудного поясу, і кісток вільної верхньої кінцівки, їх 64 або ж 32 на одній кінцівці. Щодо, ну і знову ж таки, якщо говорити про фаланги, ви чітко пам'ятаєте, що фаланг пальців 14, тому що на першому пальці перший палець на кисті називається полікс,
Він має тільки проксимальну і дистальну фаланги, або ближчу і дальшу фаланги. Запам'ятайте це, будь ласка. Знову ж таки, про нижню кінцівку тут варто підкреслити, що є кульшова кістка, яка умовно складається з лобкової, сідничої та клубової кістки. В свою чергу, є вільна частина нижньої кінцівки, яка складається із стегнової кістки, відповідно великого та малого мілкової. Тут варто підкреслити, що в ділянці коліно-носолоба ще є на колінок. Ну, відповідно, за плеснові і фаланги пальців. Ось. Ну, в свою чергу, є ще інший, ось такий варіант, можете також собі сфотографувати і ось таку схему адаптувати українською мовою.